Так розпочинається бойове чергування артилеристів на півночі України. Бійці озброєні французькими самохідними артилерійськими установками «Цезар». Командир підрозділу з позивним «Козак» каже, навчання вони проходили у Франції. Ми знаходимося в районі очікування на півночі України. Ну, для того, щоб знищити ворога, гармат достатньо, повірте. Ну, ми навчалися в Франції. Хочу сказати, що я дуже сильно вражений. Ну, ми трошки поділилися своїм досвідом, от як вже не перший рік на війні. Так само дізналися багато чого нового. Військовослужбовці обороняють кордон України із Республікою Білорусь. Їхнє завдання – максимальне вогневе ураження ворога, розповідає командир самохідної артилерійської установки «Цезар» Олександр. Підрозділ у нас злагоджений, всі хлопці дружні. 45 секунд і машина до бою готова. Прив'язка до місцевості. Далі вводимо координати. Шофер йому тут висвічує координати, як йому машину поставити, щоб менший зворот був пушки. Артилерійська установка може здійснювати 4-5 пострілів за хвилину. Дальність до 42 кілометрів, розповідає водій Олег. Вона створена для бездоріжжя, для перешкод, переходити водні перешкоди, танкові рви. Ну, вовремя, як той казав, приїхати на позицію, відстрілятися і уїхати. Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.